350 единиц техники и более 2500 военнослужащих в оккупированном Крыму стартовали военные учения «Кавказ-2016». Активные фазы учений запланированы на полигонах Южного военного округа, аэродроме Крымск и в акватории Черного моря. Кроме Крымского полуострова, учения пройдут на территории Волгоградской области, Краснодарского края и Северной Осетии. «Кавказ-2016» завершится 20 августа. В украинской разведке предполагают, что Кремль может использовать эти учения для провокаций. Как сообщил представитель Главного управления разведки Минобороны Вадим Скибицкий, беспрецедентное скопление российской военной техники на оккупированной территории может развернуть силовой сценарий развития событий на юге Украины. Якщо говорити про показники на сьогоднішній день, це нових 3 підводних човна класу «Варшавянка», це нових 3 фрегати, які вже прибули, типу «Адмірал Макаров», а їх буде всього 6. Це, крім того, на сьогоднішній день 30 танків, які є вже на озброєнні в окупованому Криму. Це ракетні комплекси типу «Бастіон» і інші, які можуть діяти і застосовуватися проти корабельного угруповання. Це близько 15 комплексів. Крім того, на сьогоднішній день йде переозброєння зенітно-ракетного полку на новітні комплекси С-400. Це теж посилення угруповання як протиповітряної оборони угруповання в Криму. Пройдуть бойові злагодження тих підрозділів, які створені в Криму. Це і бригади, і окремі з'єднання, яких не було до окупації Криму. І після цього угруповання, в принципі, буде готове до бойового застосування згідно з рішенням Вищого державного керівництва Росії.